Дорогі брати і сестри, українці, слава Україні, героям слава! Станом на сьогодні залишається дуже небезпечна ситуація довкола наших атомних станцій. Ми звертаємося до всього світу і просимо закрити небо, і це єдине, що я закликаю наші інформаційні війська, нашу кіберармію і так далі. Всі, хто на цьому полі воює, нам треба розширювати чим більше інформації про те, що треба зробити коридор. Ми просимо МАГАТЕ створити цей коридор. Ми просимо прийняти всі необхідні рішення і закрити небо. Це наша основна атака інформаційна, і ми не сходимо з цієї позиції ні на секунду. Ми розуміємо, що в нас залишилося 48 годин, після чого почнуться ремонтні роботи, і атомні станції будуть переходити зовсім інший режим роботи. І це можуть бути наслідки. Я чекаю інформацію від фахівців, енергетиків, які зараз мені готують наступні повідомлення. Та зараз я хотіла би сказати, на якому напрямку я ще з командою працюю. Ми працюємо з нашими рятувальниками, пожежниками ДСНС. Саме вони рятують людей зараз і витягують їх з-під руїн, гасять пожежі і будуть відновлювати інфраструктуру. Тому дуже прошу вас зараз почути цю інформацію серцем. Єдність пожежників безмежна. Рятувальники зі всього світу виступили з ініціативою допомогти сім'ям українських колег, які загинули під час війни з російськими загарбниками. Відтепер відкрито розрахункові рахунки, на які прийматимуться благодійні кошти. Кожен бажаючий має змогу підтримати сім'ю рятувальників з України, які втратили годувальників. Дякуємо всім небайдужим, котрі долучилися до благородної справи в підтримці сімей наших героїв, які віддали своє життя, рятуючи інших. Реквізити створення рахунку отримувачі ДСНС України, і цей рахунок я опублікую зараз під цим моїм зверненням. Отже, наші рятувальники, які рятували життя людей, загинули. Їхнім сім'ям потрібна допомога, бо вони залишилися без своїх годувальників. Тому будемо небайдужі і будемо допомагати. Якщо ви маєте друзів за кордоном, ви можете розповсюджувати цю інформацію і просити їх надавати їхню благочинну допомогу. А в нас сьогодні так само долучилася вся команда Євробачення, яка допомогла відкрити окремий рахунок, а окреме звернення, де будуть збиратися в тому числі кошти. І ми звернулися до музикантів. Це наша єдність, солідарність всіх музикантів, які будуть збирати так само ресурси, кошти для того, щоб допомогти музикою, хто чим може допомогти Україні. Ми будемо скеровувати ці кошти на найбільш необхідне. Та залишається необхідним допомога нашій волонтерській організації «Разом for Ukraine», яка знаходиться в Нью-Йорку і збирає кошти на каски, бронежилети та іншу професійну техніку оснащення. В тому числі наша організація волонтерська «Повертайся живим». Вони координують в тому числі оснащення для територіальних оборон, тому допомагайте, чим можете, нашим основним волонтерським організаціям. Слава Україні! Героям слава!